Так, Віталію, в першу чергу хочеться запитати вас про враження від усього побаченого і почутого на Побєдобєсі в Москві. Ось промова Путіна, парад, відсутність авіації на цьому параді. Про що це все вам говорить? Відсутність авіації – це взагалі прекрасна історія, тому що я, знаєте, почуваю себе як Джельсаміна в країні брехунів. Ось коли люди починають брехати, вони потім брешуть вже так, що ця брехня стає очевидним навіть дітям. Завжди в радянській, а потім в російській столиці пишалися тим, що перед парадами роблять хорошу погоду. Завжди рахували гроші, ми можемо навіть навести вам цифри, скільки треба витратити грошей на те, щоб провести не те, що там 9 травня, а, перепрошую, День Москви. В День Москви завжди хороша погода, тому що москвичі могли гуляти. А тепер виявляється, що не можна витратити гроші на те, щоб бойова авіація в День Перемоги пролетіла над російською столицею, хоча вона літала під час репетиції. Це навіть не хочу пояснювати, пов'язано це з якимось побоюванням, чи з тим, що якась техніка вийшла з ладу, чи ще з чимось. Але це, звичайно, до певної міри ознака деградації. От коли в таких країнах, як Російська Федерація, не має авіаційних парадів, не можна голову підняти і подивитися, о, воно летить, це значить, що щось прилетить інше колись історично. Це перший момент. Інший момент, ну що Путін? Путін старіє, це абсолютно очевидна річ. Він старіє не перший рік. Але починає нагадувати Леоніда Ілліча Брежнєва, ось ця книжечка, ось всі ці, значить, заминки, коли він не перегорнув аркуш. Все це виглядає абсолютно дивовижно, звичайно, і просто говорить про те, що російський президент переживає, ну, переживає те, що він на параді в Москві. Ми ж розуміємо, де ця людина хотіла бути на параді. Де, колеги, де? В Києві. В Києві. Тоді погода була хороша, і літаки б літали. Не над нами, звичайно, з вами, тому що ми навряд чи були б свідками цього жаху. І не над мільйонами наших співвітчизників. Але от тоді він почував би себе добре, а зараз йому погано. А нам краще, ніж йому, незважаючи на те, що ми там очікуємо якихось нових дій російських окупантів, але те, що параду перемоги немає в Москві, і я сподіваюся, що його ніколи не буде в Києві на 9 травня. Так. Ну, я маю авіаційного параду перемоги немає в Москві. Я сподіваюся, що його ніколи не буде в Києві на 9 травня. Ми маємо боротися за те, щоб цей день зник з українського календаря. І якщо цього не розуміють очільники держави, думаю, це має зрозуміти народ, ну, це вже непогана новина, яку можна відсвяткувати. Віталію, знаєш, ми з тобою багато говорили і в ефірах, і поза ефірами щодо питання слів Путіна, раціональності Путіна та психологічного стану Путіна. І, в принципі, ну, я сам грішний, там, подивився це звернення Путіна до росіян, ну, от, проаналізував його, там, написав про якісь моменти, але, ну, там, можу розповісти зараз, потім, але це не так важливо, тому що концептуальне питання, чи варто нам звертати увагу, в принципі, на слова Путіна і щось очікувати. От мені здається, що Путін за ці роки продемонстрував принаймні одне, що ніколи його слова не співпадають з діями. Тобто от ті зміни інтонації та Брежнівщина, про яку ти сказав, ті там от фрази, що от звільняється Донбас, але немає вже слів про денацифікацію, демілітаризацію. Багато хто приділяє цьому, ну, таку досить сильну увагу, аналізуючи всі ці послання Путіна, а хтось каже, що ну це не важливо, яка різниця. В нього зараз слова інші одні, завтра інші, дії такі, дії сякі. Ну і в принципі сподіватися там на якусь, я би так сказав, сподіватися прогнозувати ситуацію далі за тим, там сказав Путін про денацифікацію чи не сказав, марно. От на твій погляд, аналізувати все це чи не аналізувати? Я хочу нагадати, що ми маємо справу з людиною, яка, Сергію, 22-го, здається, лютого 2022 року, так, або 23-го, я вже точно не пам'ятаю, говорила, що питання територіальної цілісності народних республік, незалежно з яких він видав, має вирішувати за столом перемовин. Пам'ятаєш? Ну, я прекрасно пам'ятаю. Це питання, яке має вирішуватися виключно дипломатичним шляхом. Що взагалі мають засвідчувати слова такої людини? Я взагалі побоювався б взагалі стежити за його якимись там фразами і термінами. Ми знаємо точно, чого він хоче. Його мета відома – це знищення української державності. І це, до речі, не головна мета. Головна мета – це відновлення Радянського Союзу.
А що Україна просто це один з фрагментів, як я вже казав, для нас розклади імперії, а для нього відбудова імперії. Що він по дорозі говорить, так би мовити, немає ніякого значення. Немає значення, чи вдасться Збройним силам України і нашим союзникам вибити російських окупантів з нашої території. Він після цього може теж все, що завгодно говорити. Але якщо нам вдасться позбутися окупантів, це одна історія. Не вдасться, це інша історія. Слова тут не важливі зараз. Ти прекрасно знаєш, що коли говорять гармати, мовчать музи. Але в даному разі, коли говорять гармати, не дуже важливо, що говорять політики. Зрозумів. Віталію, от ви сказали про те, що українська влада поки що не готова, так чи якось так ви сказали, до того, щоб 9 травня стало самим звичайним днем. І що сподіваєтеся, що українці будуть готові. Українці насправді вже досить таки готові. Нещодавно було опитування групи Рейтинг про 9 травня. Я якраз відкриваю це опитування. Тут за ним 36% вважають цей день пережитком минулого. Ще 15 чи 14% звичайним днем, ще там 9% просто вихідним. І лише для третини громадян це свято, яке має особистий такий важливий особистий характер. Тобто українці насправді дуже просунулися в питанні дерадянізації ось цього 9 травня. А українська влада чинна? Ні. Чому так? Ну, дуже часто влада не поспішає за суспільством. Це класична ситуація, дуже сподіваюся, що вона його все ж таки дожене. Я весь час кажу, що ця сама ідея, ми не віддамо 9 травня, у нас є День перемоги, який ми маємо відзначати разом із нашими союзниками. День 8 травня, День перемоги над нацизмом. Не просто над якоюсь країною конкретно. Питання ж не про країну, а питання про перемогу над ідеологією. І зараз ми маємо перемогти людиноненависницьку ідеологію. Ту саму ідеологію, іменем якої вбивали людей в Бучі чи в Ірпені. Не просто іменем Росії, ні, а іменем ідеології російського шовінізму. І оце дуже, по суті, ідеологія нацизму. І це дуже важливий момент. Я весь час кажу, не треба говорити, що ми росіянам щось не віддамо. Це їхній день перемоги, 9 травня. Як вони хочуть, хай вони його і святкують в цей день. Віддайте їм все, що їм належить. Віддайте їм 9 травня. Віддайте їм їхню рідну мову, російську мову. Це не ваша рідна мова, якщо ви не етнічний росіянин, звичайно. У вас рідна мова інша. Віддайте їм російську культуру. Не говорите між собою, любите ви Пушкіна чи ні. Пушкін, як і будь-який там російський письменник, російський композитор, російський художник, звичайно, в разі, якщо він не належить всьому світу, як якийсь геній, це питання, яке є питанням російської культури. Де б ця культура не створювалася? Гоголь писав свої великі книжки у Римі, Булгаков у Києві, ще є хтось Набоков у Сполучених Штатах, Бродський у Сполучених Штатах, Бунін у Франції. На багатьох територіях створювалася російська культура, велика і невелика. Але це російська культура, віддайте її російському народу. І хай він на цій культурі спробує якраз з цієї вигрібної ями політичної, в якій він знаходиться, піднятися колись нагору. А самі займайтеся своїми справами. Своїм днем перемоги, не просто 8 травня, а цієї перемоги, яка ще буде над новими нацистами, українською мовою, українською культурою. Не чіпляйтеся за те, що не ваше. Віталію, а от чому чіпляються? Чесно кажучи, ми всі, скажімо так, були і здивовані, і, я би так сказав, і, в принципі, враження тим, наскільки підходи деякі там заяви і дії нашого президента і влади змінилися з 24 лютого. Справді, картина світу помінялася, тобто ніяких історій про пошук миру за будь-якою ціною їх більше не виказуються. Я би так сказав, мова йде про перемогу, і бачимо, що, в принципі, і наш президент, який приходив як президент такого примирення, миру, навіть за рахунок, я би сказав, таку оцінку свою дав інтересів України, він змінив свою риторику і зараз говорить виключно про перемогу над росіянами. Його це по-людськи сильно вразило, це по ньому видно. Ми пам'ятаємо ці світлини з Бучі. Але я мав сподівання, що цей досвід 2,5 місяців війни, він вплине і на, скажімо так, на якусь ідеологічну базу.
і президента нашого, і влади, і будуть зроблені якісь не чисто емоційні, а і логічні висновки щодо нашого співіснування з російським світом. Щодо того, що ніякого співіснування з мемами, маркерами та якимись датами, ідеологемами рашизму просто неможливо. Чому от на рівні емоцій ми там всі розуміємо, що відбувається, на рівні риторики про перемогу все окей, а на рівні логіки, ну, з цим поки не дуже добре. Інакше б не було оголошено це змагання за 9 травня, про яке ми зараз говорили. Я думаю, що не все відразу. Я думаю, що на людей дуже сильно впливає середовище, в якому вони виховувалися, зростали. І це абсолютно логічно, що людина, яка вирісла в зросійщеному середовищі, йому їй самі дуже важко, і це мова зовсім не тільки про президента, а про мільйони наших співвітчизників. Дуже важко відмовлятися від того, що насправді завжди було чужим, а вважалося своїм. І дорікати тут Володимиру Зеленському, для якого, як для людини, мені здається, там Шолом Алейхім і Шевченка є набагато ріднішими за Пушкіна і Толстого, це значить не розуміти, якою була система, яка формувала ось всю цю цивілізацію на нашій землі. І як важко було людям опиратися десятиріччями цій системі, якщо не сторіччями. Це треба просто чітко зрозуміти. І, знаєш, це завжди була моя полеміка роками з українцями, які весь час вчили Україні росіян, як їм говорити на ілі в Україні. І зараз можна зробити експеримент, написати російською мовою на Україні в соціальні мережі і відразу побачити тисячі коментарів. Я весь час казав, друзі, ну дайте росіянам можливість їхньою рідною мовою, як вони хочуть, так і писати, і говорити. Хай вони Україну російською мовою називають Австрією, а Угорщину – Болгарією. Це їхня рідна мова, це не ваша мова. І я завжди казав просту річ, от я розмовляю російською мовою і буду розмовляти. Тому що це не рідний мій язик, я на різних іноземних язиках розмовляю, в тому числі і на русском. Я буду читати Буніна в подлінники, тому що це для мене іноземна література. З удовольствием читаю і польських писателів в подлінники. Але це не моє і ніколи не було моїм. Жодного дня, який я себе усвідомлюю, це ніколи не було моїм. Я вивчав російську лінгвістику і літературу в університеті, як і іноземну лінгвістику. Це не було моє рідне, тому що я знав, що я не маю до цього ніякого відношення. Мене більше за все дивують люди, які не мають нічого спільного з російською культурою і мовою реально, які володіють там 10% запасу російської мови, просто тому що вони живуть на території, де російська мова ніколи не розвивалася, я маю на увазі територію України, реально не розвивалася. Вони вважають це своїм, які кажуть, ми відмовляємося від Пушкіна і Толстого, давайте перейменуємо їхні вулиці і не будемо читати їхніх книжок, но говорити ми будемо по-русски. І виникає питання, а зачем? Зачем вам говорити по-русски, якщо ви не хочете читати Пушкіна? Що ви будете з цим язиком робити? Водку заказувати на ньому? Ну я цього не розумію. І ще на завершення, коли дозволите, Віталію, ще одне питання. От попросила би прокоментувати чи, можливо, пояснити, тому що сьогодні от вперше вустами Арестовича пояснили, чому не підірвали 4 мости через Чонгар на початку війни. Про це дуже багато писали в соцмережах, багато шукали пояснень. Справді, я не можу процитувати те, як Арестович це прокоментував, тому що я такої лексики не вживаю ні в ефірі, ні поза ефіром. Можна сказати, схибили. Ну, добре. Прогадали, скажімо, можливо, найбільше точно. Ви можете наскільки я розумію, це була російськомовна бесіда, ви можете перекласти ці російські слова. Це не перекладається, це нецензурна лексика, тому в будь-якому разі не можу процитувати. Але тим не менш, чому... Нецензурна російська лексика для того існує, щоб перекладати її цензурною мовою, українською або англійською. Добре, схибили. Тоді нехай скористаємося варіантом Сергія. Нехай так буде. Але тим не менш, ось перший такий коментар з цього приводу. Ви гадаєте, він достатній для того, щоб розуміти, що сталося, чому потім відбулася окупація Херсона, те, що відбувається з Маріуполем, і це все, адже це все речі взаємопов'язані з непідривом Чонгару, мостів на Чонгарі. Наталя, я весь час кажу, і зараз можу повторити, після будь-якої війни задачею Верховної Ради
є створення спеціальної комісії, яка ретельно має дослідити всі обставини підготовки до війни з боку виконавчої влади і відповідних структур. Цим демократичне суспільство відрізняється від авторитарного. Я дуже сподіваюся, що коли війна закінчиться, перше, що ми будемо робити, окрім відновлення нашої країни, це створювати отаку комісію, яка дасть нам абсолютно чітку і вичерпну відповідь про відповідальність кожного українського чиновника за те, що було до нападу на нашу державу. Якщо вбережеться демократія? Зразу скажу. Якщо не втримається демократія, то, звичайно, не втримається і Україна. Авторитарна Україна може бути тільки частиною Російської Федерації. Ми теж маємо це вибрати. Або демократична Україна, і це ЄС, і це НАТО, і це допомога союзників. Або Російська Федерація до Ужгороду. Це наш простий вибір. Я не думаю, що я комусь зараз відкриваю Америку. Ми вже це все побачили. Це перший момент. Другий момент, який можна вже зараз сказати так, на превеликий жаль, наше суспільство, і це стосується не тільки влади, а я знаю, як сказав би, переважної більшості наших з вами співвітчизників, ані відмовлялися розуміти причини цієї війни, і багато хто досі відмовляється це зрозуміти, і навіть не з 19-го року, і відмовлялися вірити на рівні віри в те, що Україна, якщо вона в принципі обере шлях до незалежності повної і до своєї реальної інтеграції в цивілізований світ, приречена на велику війну з Росією. До цієї війни потрібно було готуватися не з 19-го року, і навіть не з 14-го року, а з 1991 року. Але українське суспільство завжди, кожного разу, вирішальний момент, робило вибір на користь своїх ілюзій, які не мали нічого спільного з реальністю. Зараз за ці ілюзії розплачуються мільйони наших співвітчизників, які або загинули під час цієї війни, чи ще загинули, або втратили свої домівки, стали біженцями. Це величезна трагедія народу, який виявився в вирішальні моменти своєї історії не здатним оцінити весь рівень небезпеки. Дякую. І це трагедія. Це мудрі слова. Дякую за ваші роз'яснення. Віталій Портников, публіцист, письменник та журналіст, був з нами на зв'язку.